Мені ж пощастило тим, що я від початку була в просвіті в Товаристві української мови імені Тараса Шевченка. І була в перших рядах серед тих, що в Берестечку піднімали синьо-жовтий прапор. І була присутня при тому, як піднімали наші хлопці прапор коло Свято-Воскресенського собору. Ну, що сказати? По-перше, наш прапор дуже красивий, синьо-жовтий. Таке поєднання кольорів, мабуть, не рідкісне. І ще хочу сказати, що мене обурює те, що в Донецьку там палили наші прапори. Наша СБУ повинна строго судити таких людей. І... Бо це недопустимо, щоб над цим молими держави знущалися.